укриттів. У нас офіційно 1300 укриттів на території області. За всі укриття в своїх громадах відповідають голови громад. І це, скоріш всього, питання до них в цьому, що вони роблять для того, щоб зробити укриття і їх, скажімо так, привести до ладу. Робота ведеться, ну я приведу примір, наприклад, на тому, що ми робимо щодня і контролюємо, це в першу чергу заклади дошкільної та загально-середньої освіти, освітянські наші заклади. То якщо ми починали в минулому році навчальний рік, у нас було десь 40-40% готові всі укриття по закладам загально-середньої освіти, по дошкільної освіти ще менше, то зараз ми маємо в середньому близько 90% підготовлених укриттів. Всі громади, держава і область багато коштів залучили саме для будівництва, ремонту, капітального ремонту укриттів. Зараз ми до кінця жовтня 9 протирадіаційних укриттів за кошти державного бюджету робимо в громадах. Це великі об'єкти, вони будуть зроблені, і це збільшить на 9 великих шкіл, які будуть вже працювати більш ефективно. Також ми були в Кременчуку кілька тижнів тому з журналістами, по проханню журналістів об'їжджали саме ті об'єкти, які ремонтуються, і які були і нормальні, і там, де є проблемні. То ми бачили, що влада на місцях, в першу чергу, сфокусувала свої ресурси для того, щоб забезпечити освітянські заклади, в тому числі позашкілля, і дошкільні заклади, і шкільні, і загально-середні освіти саме для навчального процесу. Це перше завдання. Також ми провели нараду і поставили завдання і собі, обласній державній адміністрації, і всім громадам, для того, щоб вони до кінця року зробили проектно-кошторисну документацію на наступний рік, тому що у нас десь залишиться 70 шкіл до кінця цього року, в яких ще не буде укриттів. Ну не шкіл, а закладів освіти. Там є і школи, і садочки. Там, де треба буде наступному році робити, треба подивитися, що не всі заклади охорони здоров'я, соцзахисту мають нормальне укриття, тому будемо посилювати і в наступному році цю роботу, але треба заложити ці складові успіху щодо того, щоб довести до 100%.